Ми зараз знаходимося в часі, коли підходить до кінця 2018 рік і пробуємо підбивати підсумки з головою Бучацької районної ради Віталієм Фрейком. 2018 рік. Як можна підбити підсумки того, що зроблено в цьому році? Ну, якщо порівнювати 2018 рік з попереднім 2017 роком, можу сказати, що він для району був кращим. Кращим і по виконанню бюджету, тому що ми за рік змогли збільшити надходження в районний бюджет на 30%, якщо в 2017 році бюджет був по власних надходженнях 42 мільйони, то в цьому році становить біля 55 мільйонів на 30% більше, ніж попередній рік. Ми зуміли закрити всі питання по всіх наших галузях, не було заборгованості, ми вийшли в новий рік без заборгованості по зарплаті, без заборгованості по комунальних платежах. Крім того, вдалося зробити в 2018 році основне, що я рахую, дуже добре було зроблено те, що ми перенесли художню школу, що десь ми і зробили ремонти, і частково всередині. Сьогодні ми перенесли також первинну медицину, дитячу консультацію, яка буде в приміщенні обласної ради, яке знаходиться біля центральної аптеки. Сьогодні там проходять ремонти. Я думаю, що ближчим часом ми побачимо нове сучасне приміщення з новими меблями, яке, я думаю, що в 2019 році в першому кварталі буде запущено. Ремонтується ратуша коштами фонду регіонального розвитку. Все-таки маємо велику надію, що ближчим часом за підтримки і міської ради, і районної ради, там буде музей Пінзеля, бо насправді Бучач може тим похвалитися, що тут найбільше робіт на одному квадратному метрі і для району, для міста. Дуже би посував цей музей, і ми могли претендувати на те, щоб якісь і експонати, які були забрані з району, а знаходяться там в Тернополі, Львові, повернулися назад до нас. Перевозка школа, замінені вікна, Язлівці, замінені вікна. Важливо було те, що ми відкрили інклюзивно-ресурсний центр, який знаходиться в школі на Цукровому. Там зроблені комфортні умови для дітей, які мають певні вади, і надзвичайно професійний колектив працює. Я думаю, що там зручно і для працівників, і для тих дітей, які мають необхідність в такому обслуговуванні. Багатьох людей зараз цікавить перспективи Бучацького району. Отже, він буде чи ні? Розумієте, можу сказати так. Значить, щоб поміняти межі району, необхідно рішення Верховної Ради. Проте, десь була така, скажімо так, прийняте рішення про те, що утворюються госпітальні округи. На сьогодні ми знаємо, таких госпітальних округів мали би бути 4. Це Кременецький, Чортківський, Тернопільський і Бережанський. І є ризик того, що в майбутньому ті округи, напевно, будуть межами нових районів. Тому районна рада разом із Монастирською районною радою, недавно ми робили спільне засідання, сказати про те, що Бучач і Монастириськ можуть зробити свій власний госпітальний округ, тому що нас не задовольняє те, що не враховано позицію двох районів і не враховано ні економічну, ні демографічну, ні, скажімо так, географічну розташування цих районів. Тому в Бучачі відбулася спільна сесія двох районних рад, в якій ми звернулися і до Кабінету міністрів, і звернулися до обласної адміністрації, обласної ради, до народного депутата, який також був присутній на сесії двох рад, з проханням тим, щоб переглянули ці межі і все-таки створили Бучацький госпітальний округ. Бо два райони розуміють про те, що це буде для двох районів краще. І Монастирськ погоджується з нашою думкою, що Бучацький госпітальний округ є на сьогодні кращий варіант вирішення цих проблем і по доїзду, і по сервісу. Тому вони погоджуються. І це згода двох районних рад. Нам не треба цей госпітальний округ нав'язувати, ми готові його створити самі. Тому десь і ця сесія відбулася. І все ж таки ми маємо велику надію, що ми будемо почуті, бо будь-яка реформа, яка має бути, має починатися знизу.
наразі несе гіркий досвід по створенню інших формацій. Мова йдеться про історико-архітектурний заповідник чи інші речі. І певні люди, ну можливо, що в Києві, я не думаю, що в Тернополі, вони завадили тому, щоб це відбулося. Чи немає зараз подібної ситуації? Ну, насправді, власні інтереси завжди треба відстоювати. В свій час, пам'ятаємо, що було спроба створити і місто-музей, який на сьогодні не увінчалося успіхом. Сьогодні ми також розглядали пропозицію міської ради, яка була підтримана депутатами районної ради, про те, що місто має мати статус обласного значення. Обласна рада також підтримувала. Ми рухаємося в будь-яких напрямках, які посилює позицію Бучича і Бучицького району, скажімо так, в обласному значенні. Все залежить від нас. І якщо ми, скажімо так, піднесемо руки і здамося, відповідно, і такий чекає і район. Боремося за те, щоб і госпітальний округ, пробуємо зробити місто обласного значення. Ну, все, що в наших силах. Якщо, не дай Бог, не вдасться, беремо негативний розвиток по сценарію, так? Що може чекати місто в цьому випадку? Насправді, для міста не буде дуже великих перспектив, тому що все ж таки госпітальний округ – це майбутній район, це робочі місця, це сама медицина, яка, скажімо так, буде вищого рівня тут. Ну і, відповідно, податки, які будуть лишатися в районному центрі. На вашу думку, Монастириськ готовий об'єднати Бучич і Монастириськ? Так, тому що це навіть були позитивні рішення Монастирської районної ради, яке голосувалося в місті Бучич на минулій сесії 26 грудня. Вони розуміють і підтримують цей округ, розуміючи, що в майбутньому, напевно, це приведе до утворення одного району. Ми зараз знаходимося в періоді передріздяних свят. Ваше вітання нашим бучичанам з Різдвом. Хотілося б привітати всіх бучичан з новорічними та різдвяними святами. Хай в новому році збудуть всі ваші надії, сподівання. Хай завжди з вами буде віра, надія, любов і оптимізм. А різдвяна коляда принесе вам радість, щастя, добро. Гарної вам коляди, смачної куті і веселих свят.